У метро Каїра здетонував саморобний вибуховий пристрій. Внаслідок інциденту 16 осіб отримали поранення. За попередніми даними місцевої поліції, вибухівка спрацювала у другому вагоні поїзда. Місцеві ЗМІ повідомляють, що серед постраждалих дві жінки. Варто зазначити, четверо людей отримали поранення на місці вибуху, інші 12 постраждали під час тисняви, що утворилася. Водночас у МВС Єгипту вже заявили, причиною вибуху стала шумова граната, і ніхто не постраждав від осколків цього вибухового пристрою. Дякую.